17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжили підозрюваному у скоєнні смертельної ДТП Роману Миколаєву. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримати під вартою екс-директора міського департаменту освіти і науки будуть до 6 серпня включно, згідно з клопотанням прокурора Хмельницької обласної прокуратури Віктора Арсенюка. Адвокат підсудного Юрій Ратушняк та сам Роман Миколаєв клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. На судовому засіданні побувала наша Леся Боровець. На суд з'явилися прокурор, адвокат, два представники потерпілих та обвинувачений Роман Миколаєв. Інші учасники судового засідання не з'явилися за невідомих причин. У зв'язку з цим судовий розгляд справи відклали, натомість обирали обвинуваченому запобіжний захід. Прокурор Хмельницької обласної прокуратури Віктор Арсенюк клопотав про продовження терміну тримання під вартою до 2 місяців. Вважаю, що в разі застосування більш м'якого запобіжного заходу обвинувачений може незаконно впливати на свідків, так і саме, які на потерпілих в даному кримінальному провадженні. Крім того, може перешкоджати даному кримінальному провадженні іншим чином. В зв'язку з чим, шановний суд, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 2 місяців. Обвинувачений Роман Миколаєв клопотав про застосування м'якшого запобіжного заходу. Я вважаю, що можна розглядати можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу. Мене дивує, чому прокуратура жодного разу не розглядала цієї можливості, ані домашнього арешту, ані нічного домашнього арешту. Я наголошую, що всупереч закону не передбачена навіть застава, хоча злочин, який мені інкримінується, є ненавмисним, тобто вчинений без умислу. Ну, власне, я заперечую проти цього клопотання. Адвокат обвинуваченого Юрій Ратушняк каже, клопотали про заміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт через проблеми зі здоров'ям у Романа Миколаєва. З огляду на те, що у Романа Дмитровича є серйозні хвороби, відповідні копії документів подавалися стороною захисту суду. І я наголошую також, що тримання під вартою людини з серйозними хворобами і ненадання належної допомоги прирівнюється тією ж практикою Європейського суду до катування. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький клопотання обвинуваченого та його адвоката відхилив. Суд постановив клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого задоволити. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Миколая Романа Дмитровича до 6 серпня 2019 року включно. Відкласти судовий розгляд 10 годину 0 хвилин 7 червня 2019 року. Копію ухвали вручити учасникам судового провадження та направити державну установу Хмельницький слідчий ізолятор для відома. Ухвала оскарженню не підлягає. Нагадаю, 29 травня близько 23:50 при в'їзді в Хмельницький зі сторони Вінниці сталося ДТП, в якій загинуло 2 людей. За кермом автомобіля був тоді ще директор міського департаменту освіти і науки Роман Миколаєв. В аварії загинули Наталія Докторук та Олександр Мандзюк. З різними травмами потрапили до лікарні дружина загиблого та 3 дітей. За результатами експертизи Роман Миколаєв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимій нормі 0,2. Водію загрожує ув'язнення терміном від 5 до 10 років. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. До 15 липня можна змінити місце голосування на позачергових парламентських виборах. Для цього потрібно подати заяву до Державного реєстру виборців та мати при собі документ, який підтверджує особу. Про це повідомив начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, станом на 6 червня місце голосування змінили 24 особи. Тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси ми вже проводимо з кінця травня і останнім днем буде 15 липня. Внесено зміни до постанови 893 Центральної виборчої комісії, яка передбачала надання документів, що підтверджують зміну місця голосування. Зараз цих документів не потрібно. Тобто, хто має бажання змінити місце голосування з, наприклад, Хмельницького на інші регіони чи з інших регіонів в місто Хмельницький, можуть звернутися до нас, написати заяву, в заяві вказати мотивацію такої зміни, і жодних документів не потрібно на даний час, що підтверджують необхідність зміни місця голосування. Потрібен тільки документ, який підтверджує особу.
1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Литичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Литичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Литичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють в обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Рух нічних тролейбусів у ніч 6 на 4 червня буде скасовано через знеструмлення контактної мережі на перехресті вулиці Шевченка – Старокостянтинівське шосе. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, це пов'язано з проведенням аварійних робіт по заміні перетину контактної мережі на зазначеній ділянці. Вперше у Хмельницькому відбудеться проект «Відкривай Україну». 8 червня проходитиме його півфінал. Участь у проєкті візьмуть 15 команд з Хмельницької та Вінницької областей, розповідає директор молодіжного центру Владислав Грибенюк. Проєкт «Відкривай Україну» вперше буде проходити в місті Хмельницькому. Саме півфінал, на який зійдуться понад 15 команд з Хмельницької та Вінницької області. Надзвичайно приємно, що три команди будуть представляти місто Хмельницький. Команди складаються з учнів шкіл та одного ментора, вчителя, які учні вибирають собі самостійно. І на цьому проєкті, півфіналі, буде можливість представити їх напрацювання, їхні роботи, які вони протягом навчального року реалізовували в себе в містах, містечках, селищах і допомагали розвиватися своєму середовищу. Владислав Грибенюк додає, під час заходу представлять освітні проекти організації Хмельницького. Буде приємно відібрати кращих з Хмельницької та Вінницької області, які приїдуть представляти свої регіони до Києва. Крім того, буде представлено, як і різні освітні проекти нашого міста, громадські організації, клуби робототехніка, клуби англійської мови. Будуть профільні панельні дискусії для вчителів, для батьків, для учнів, які будуть розповідати тематику безпеки в школах, булінгу та інших нагальних питань. Також будуть розташовані декілька круглих столів, на яких будуть відбуватися обговорення на тематику екології, здорового способу життя та інші напрямки, які зараз вкрай важливі для молоді. Це була остання інформація цього випуску. Наступне дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!